Поблизу села Щатошківка Луганської області, де Житомирщині довірено будівництво 7 комплексів фортифікаційних споруд, які зводять у напрямку можливого наступу противника, наразі триває активна фаза робіт. Про це розповів голова Житомирської ОДА, який особисто проінспектував спорудження опорних пунктів. Ми зараз з вами знаходимося на першому опорному пункті. Трошки подалі за шахтою знаходиться другий і третій. Ми налагоджуємо, активізуємо і всіляко за сприяння і Луганської обласної державної адміністрації посилюємо наші роботи на першій лінії. Незалежно, чи це відбувається на території Луганської області, Донецької області, але це має відношення до Житомирської області і в той же час до всієї України. Загалом передбачається, що таких ліній оборони буде 3. Перша – на кордоні зіткнень із терористами, друга – на 15-20 кілометрів далі від передової. Ці блокпости сьогодні будуть монтуватися. Вже проводяться будівельні роботи, земляні роботи майже закінчились. Ми бачимо, що перша машина заїжджає з залізобетонними блокпостами. І так, я думаю, що ми в строки справимося з будівництвом цієї вогневої споруди. Також голова Житомирської обласної державної адміністрації зазначив, що наразі повністю налагоджена співпраця з Луганською військово-цивільною адміністрацією. Усі об'єкти вже пройшли процедуру розмінування, отримали відповідні акти та першу партію необхідної техніки та будматеріалів. Персональна допомога і Геннадія Геннадійовича Москаля в постійному контакті і в постійному, я б навіть сказав, робочому процесі ми з Михайлом Пухтаєвичем. Наша адміністрація максимально робить підтримку в допомозі всіх будівельних матеріалів, людей, ресурсів. І так, я думаю, що гуртом ми побудуємо цю вогневу споруду і весь ряд вогневих споруд, які складаються із 300 одиниць по всій лінії розмежування. За дорученням президента України, оборонні лінії, які повинні стати серйозною перешкодою для противника, мають бути закінчені до 15 травня. Ми робимо все можливе, щоб дійсно виконати ці терміни і зробити все можливе, щоб наші захисники, щоб наші воїни були захищені і у нас була дійсно сильна перша лінія оборони. За цей час встигли вирити кількасот метрів траншей, нині облаштовують захисні укріплення. Особливу увагу приділяють облаштуванню вогневих точок. Роботи з фортифікаційного облаштування опорних пунктів проводять по всій лінії зіткнення.